Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. 29 листопада вранці на вулиці Садовій у Чернівцях дерево впало на автомобіль. Дерево у парку імені Тараса Шевченка зламало огорожу та зачепило автомобіль, що зупинився на світлофорі. У автівки пошкоджено капот та праве крило. Водій не постраждав. За словами директора парку Юрія Венгренюка, дерево було живе, але коренева система набрала вологи і згнила. Як розповів старший прапорщик ДПЧ-1 під час падіння дерева, поряд проходив хлопець. Він теж не постраждав. На місці події зранку працювали рятувальники та працівники парку. В'їзд на Садову з вулиці Головної було перекрито. На самій Садовій рух був ускладнений. На Хотинщині жінка отруїлася чадним газом. 28 листопада у селі Рашків Хотинського району горів житловий будинок. За попередніми висновками пожежників, причиною загорання стало порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. Господарі розмістили на близькій відстані від печі домашні речі та залишили розтоплену піч без нагляду. У результаті загорілися речі, а згодом полум'я розповсюдилося на кімнату. Вогонь з вікон будинку помітили сусіди та зателефонували на спецлінію 101. Власники господарства, котрі на той момент перебували на вулиці, кинулися рятувати майно із будинку. У результаті 84-річна жінка отруїлася чадним газом. Зараз вона перебуває у Хотинській центральній районній лікарні. Пожежу ліквідували, вогнем знищено вікна, двері та домашні речі у кімнаті, де виникла пожежа. І до іншої теми. Жителі вулиці Жасмінної у Чернівцях щодня переходять її вбрід. Під час дощу усі ями на дорозі заповнені водою, а водії забруднюють пішоходів. Чиновники протягом кількох років обіцяють відремонтувати вулицю, однак і дотепер не можуть знайти гроші. В чому ж справа, дізнавалася наша знімальна група. Із вулиці Руської повертаємо на Жасмінну. Олена Васильівна живе у першому будинку. Жінка обурена, що через погану дорогу автомобілісти обрискують її паркан. Також вона вважає, забруднюються і тутешні колодязі. Болото неможливо. І вважайте, це все куди ці води. Вони літом поливають. 4-5 раз. То в секунду висохло, але куди та ж вода? Це ж пішкірні води, ми п'ємо тут колодязі. Це ж грязна вода, це ж все. Це вулиця Жасмінна. Пішоходам, аби її перейти, доводиться переступати кожну калюжу, а водіям порушувати елементарні правила дорожнього руху і їхати ось тим краєм проїжджої частини. Складно, але бачите, є тротуари кусочками, приходиться перебігати так поміж цими калюжами і знаходити якісь сухі ділянки території. Корній Іванович, 46 років, працює на підприємстві, що знаходиться на вулиці Жасмінній. Каже, раніше тут був асфальт. Один прекрасний день, треба було тільки підремонтувати. Приїхали, зняли весь асфальт з дерни, на цілу кучу зробили тут, вивезли. І ночі вивозили його, куди його вивезли, знаю. Ночі камазами і той асфальт вивезли. І так ця дорога стояла. Потім вирішили, що будуть бетонну робити дорогу. І вже коли прийшло таке ноябрь місяць перед морозами, значить вже підготовка йшла, все. Потім вирішили, що будуть робити тут проводити каналізацію воду і значить, далі продовжили. Робили ту дорогу в зимнє час. Не з качественного матеріалу. В общем, зробила каша. Весь той асфальт, бетон уничтожен. Гроші, яка от повністю утоплені. Пане водій, добрий день. Як вам вулиця, оця частина, що ви зараз їздите? Ну, це катастрофа. Це катастрофа. Ну, просто ее нужно сделать. Ну, постоянно. Единственная улица, наверное, здесь на Русской, которая не сделана. На другій це так. Це зовсім неможливо. А на першій передачі їдеш і все.
Чому із цієї вулиці забрали асфальтове покриття у департаменті житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради, не пояснили. Натомість, як розповідає провідний фахівець департаменту Іван Рус, цю вулицю ремонтувати будуть при умові, якщо депутати виділять гроші. На 2018 рік у програму «Комфортне місто» включено виконання капітального ремонту даної вулиці. Орієнтовна вартість цієї роботи складає в районі 3 мільйонів гривень. До кінця року, а можливо, у першому кварталі 2018 року буде складено проєктно-кошторисна документація. Суму уточниться. При наявному фінансуванні від Чернівецької міської ради дані роботи будуть виконатися протягом 2018 року. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина». 29 листопада у Чернівцях на маршрути виїхали 53 тролейбуси та 123 автобуси. Як рухаються маршрутки і чому затримуються та відхиляються від графіка – далі у сюжеті. Звідси щодня вирушають автобуси на маршрути 9, 9А, 11, 12, 20 та 29. Сьогодні зранку виїхали 34. Така кількість відповідає плану. Ця зупинка в центрі міста, і тут зупиняються автобуси з 5 названих маршрутів. Чекають? На 11-ту. А наскільки довго доводиться чекати? А от вона вже їде. 5 хвилин. 11. Не потрібно довго чекати. 9. А і наскільки довго доводиться чекати звичайно? Полчаса, 20 минут. Чому? Не знаю, вони нічого довго ходять. Маршрутки курсують містом впродовж дня. Інтервал руху в середньому 10 хвилин і залежить від кількості автобусів на маршруті, каже Борис Мітківський, директор підприємства «Чернівці-2004». Що можна сказати про інтервал руху? У даний час є багато причин, що не дотримуються інтервалу руху. По-перше, в часи пік у нас дуже пробки по місту. По-друге, якщо де сталася дорожньо-транспортна пригода, теж довго оформляють працівники. І міняють, навіть приходиться до того, що водії міняють маршрут руху, щоб об'їхати. За словами Бориса Митківського, впливає на інтервал руху і поломка автобуса на лінії. Ця машина загудів підчіпник. От на цій машині сьогодні. Шум підчіпнику. От у нас їхала з лінії, і ми зараз її накладаємо. От така поломка, так сказати, вона ніякої загрози не несе небезпеки людей. Нічого. Водій обнаружив, що там є якийсь гуло, з'їхав, зараз поміняє новий підчіпник, вона поїде на лінію. Ті машини, які вже мають деякий строк, вони ламаються часу. Ну, поломки які? Підчіпник, компресор не подає повітря, відповідно, скільки треба, щоб двері закрилися, відкрилися двері нормально. Якщо вона на лінії поламалася, водій зупиняється, пересаджує людей на іншу машину. Хто з пасажирів хоче, забирає гроші обратно, або з тим самим білетом їде далі. А якщо дехто каже, мені не треба, я тут я вже приїхав, то не повертається. Цей автобус вчора зранку зупинився. Пасажири змушені були вийти. А що сталося? Що дівчинка? Задиміла повністю. Бачите, от задимілася стовпиця. А перевіряли автобус перед виїздом? Так, звісно. А воно знаєте, що задиміло? Чому? Бо дуже великий перегруз получився. І лопнула пружинка, і от і все. Він тримав автомобіль на галю, потім коли відпустив, і колодка вийшла спеціально з такого замка, де вона має сідати спеціальне гніздо таке. Вона звідти вийшла і залишилась у тому положенні, коли він її нажав на гальму. Вона залишилась там. І він далі продовжує рух, і колесо починає нагріватися. Він зупиняється, пересаджує людей другий етап, їде в гараж. Небезпеки ніякої нема для пасажирів. З тою поломкою водій правильно поступив, тому що при тій поломці водію заборонено перевозити пасажирів, бо воно впливає на безпеку дорожнього руху. І він висадив пасажирів, позвонив механіку, механік вислав у резервний автобус, а він приїхав сюди, після чого усунули і автомобіль повернувся назад на лінію. Резервних автобусів на цьому підприємстві 7. Після закінчення зміни автобус заїжджає сюди. Його перевіряє механік разом із водієм. Якщо виявляють несправність, маршрутка на лінію не виїжджає. На капітальному ремонті тут зараз 6 автобусів. Михайло Коваль, інженер з безпеки руху підприємства «Чернівці-2004», називає причини поломок. 40-30 людей в автобусі, гружені, ламаються автобуси за доріг. Процентів 60 за доріг, запчастини погані. Тепер солярка дуже дорога і не є така якісна, яка вона повинна бути.
Загалом на цьому підприємстві 53 автобуси і працює 100 водіїв. Галина Комерзан, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Представники громадських організацій разом з працівниками патрульної поліції інформували чернівчан про правила паркування на місцях для людей з інвалідністю та шукали тих, хто не дотримується цієї норми. З 26 жовтня підвищились штрафи для водіїв, які паркуються на місцях для людей з інвалідністю. Це відео зняте 30 жовтня. Тоді патрульна поліція Чернівців разом з нашими журналістами провели рейд центральними вулицями міста. Тоді на Театральній площі знайшли правопорушника. Чи ви маєте посвідчення інвалідом? Маю посвідчення вдома, не маєте? З собою. Не взяли суботи, собою, не так? Взяли, ні. І на автомобілі вас також, я не бачу ніде таблички. Вибачайте. Це не грає ролі, пані, розумієте? Тепер мінімальний штраф за зупинку стоянку на дані розмітки – це 60 неоподаткованих мінімів, 1020 гривень. Краще я присматриваю за пристарою людиною, то в мене 25 гривень зарплата. Ну, все правильно, ви б мали посвідчення, ви тут мали би стояти. Можу заплатити? Нині представники громадських організацій та патрульні інспектують парковки міста та розповідають про правила паркування на місцях для людей з інвалідністю. Проблема завжди актуальна. Можливо, вона не актуальна для водіїв, а для людей з особливими потребами, які паркуються на цих місцях, відведених для них, тому що це місце з певного розміру, з певним маркуванням, для того, щоб людині було зручно вийти з візка. Тому для них це завжди актуально. Оксана та Ігор Данчули приїхали до Чернівців з Кіцманського району. Розповідають, припаркувати авто у місті проблематично. Парковки, їх мало, парковок виділених, але якщо вони навіть є, вони завжди зайняті. Чому важливо саме для нас саме ця парковочка, яка виділена, вона має певну ширину. Тобто нам потрібно виставити візочок, відкрити широко двері, бо інакше візок близько не під'їде, а перескочити з сидіння на візочок, якщо він стоїть далеко, досить проблематично. Бачите, в чому проблема? Що неправильно розмітки, не по нормах розмітки зроблені. Тому що якщо я під'їжджаю до автомобіля, я не можу відкрити двері, тому що я можу пошкодити автомобіль. Так що, в принципі, я залізти в машину не можу. Я відкриваю багажник, сідаю. Другою рукою закидаю в колесо. Патрульні поліцейські разом з представниками громадських організацій роздавали водіям пам'ятки та роз'яснювали. Якщо ж у вас серед знайомих є люди з інвалідністю, ви можете їм пояснити, що на таких місцях вони мають право тільки паркуватися, якщо в них є якийсь значок. В інакшому випадку також можлива евакуація транспортного засобу. Я думаю, прилягаючи документи до значка, не тільки значок. Так, і обов'язково так, якщо є посвідчення категорії першої, другої, третьої інвалідності, і знаємо. Ми також перевіряємо. Зазвичай не порушуємо таких правил, не людей таких поважаємо. Насамперед маємо в сім'ї інваліда, бабусю без руки, без ноги. Тому я вважаю, що це дуже є, скажімо так, добра справа. Але дійсно треба спочатку попереджати. Пройшовши дві парковки, у центральній частині міста правопорушників не знайшли. На місцях паркування для людей з інвалідністю залишали автівки ті, хто на це мав право. Водії мали при собі й документи, а їхні авто були з відповідними знаками. На іншій парковці знаходимо авто, припарковане на місці для людей з інвалідністю. Машина без відповідного знаку. Водія за кермом немає, у салоні тільки пасажирка. Надайте, будь ласка, документи, що він інвалідний. Я розумію, зараз ваш автомобіль буде евакуйований. Проходить декілька хвилин і з'являється водій. Наклеєчку наклеїте, до вас питання. Паркомісця на місцях паркування для інвалідів збільшилися штрафи. Сума штрафу зараз становить від 1020 до 1700 гривень. Причому при прибутті патрульної поліції, якщо є порушник, ми маємо право одразу забрати автомобіль з місця парковки евакуатором, доставити на штрафмайданчик. Тобто, якщо людина викликає, ми маємо право повністю забрати цей автомобіль і звільнити місце. Так само люди, які мають інвалідність, посвідчення інваліда будь-якої групи, категорії, вони повинні знати, що вони виставляють спеціальний знак
на лобовому склі та задньому склі свого автомобіля, оскільки, якщо вони цього не зроблять і запаркуються на місці для людей з інвалідністю, вони в свій автомобіль можуть так само забирати штраф майданчика. При цьому інспектори не будуть складати на них постанов, але суму близько 700 до 1000 гривень за послуги евакуатора вони повинні оплатити. Такі ж акції патрульні провели ще у двох місцях Чернівців, де також обладнані паркомісця для людей з інвалідністю. На парковках біля торгового розважального центру «Майдан» та депо. Альвіна Абрамчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Внутрішні вбиральні, утеплення, відремонтовані будівлі шкіл та садочків – це намагаються зробити за гроші з різних джерел у Вашківецькій міській об'єднаній територіальній громаді. В яких умовах навчаються сільські школярі та дошкільнята – далі у сюжеті. Добрий день! Цей садочок відвідують діти з сіл Карабчів, Вали, Бабине. У цьому приміщенні у нас знаходяться дві групи і ще одна група через дорогу. Є 76 дітей. На черзі у нас ще стоїть 40 маленьких дошкільнят. Тобто проблема нестачі для збільшення наявних приміщень груп у нас стоїть досить гостро. Поряд із цим садочком тривають будівельні роботи у новому приміщенні. Вони зараз всередині спаклюють. Колишній сільський голова Карабчева, а нині начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Вашківецької міської ради об'єднаної територіальної громади Володимир Лучак каже, будівництво садочка почали у 1989 році, потім заморозили. В минулому році ми продовжили будівництво, фактично розпочинали знову ж з нуля, бо всі конструкції, які були в той час вмонтовані, ми їх вибирали, виводили. І ставили нові. Десь не встигається трішки з строками. Можливо, я думаю, що десь на першому кварталі 2018 року мав би завершитись. Ще одна група дошкільнят є у селі Бабине у навчально-виховному комплексі. Тут навчається 94 учні. Ремонт тут зробили за гроші, що надійшли у Вашківецьку міську об'єднану територіальну громаду на розвиток інфраструктури від держави. 8 тисяч гривень додали з батьківського фонду. Було замінено 60 вікон на металопластикові на суму 200 тисяч гривень. Було закуплено обладнання, комп'ютери, телевізори на суму 50 тисяч. І було облаштовано, відремонтовано внутрішню вбиральну на суму 50 тисяч. Всього на 300 тисяч. У школі, у навчальному закладі має бути внутрішня вбиральна, їдальня і тепло. Якщо ці три чинники є у школі, тоді можна працювати. Тому ми цього добиваємося, цього не було, а зараз воно є. Не працює. А це навчально-виховний комплекс Вашківецька гімназія імені Івана Бажанського. Тут зараз ми робимо внутрішню вбиральню. Це рожева мрія наших учнів, наших батьків, тому що наша гімназія дуже старенька, їй вже 105 років якраз ми відзначили. І от нарешті на 105-му році її життя нам вдалося все-таки зреалізувати цю рожеву мрію. Це почали в вересні і плануємо, там кажуть нам хлопці тиждень-два і ми завершимо ці внутрішні роботи. А зараз залишається вже друга частинка, нам потрібні кошти для того, щоб встановити біотал. Після встановлення біоталу, а це очисна споруда, внутрішніми вбиральнями можна буде користуватися. Галина Комерзан, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». 1 грудня у Чернівецькій міській раді обговорюватимуть майбутній вигляд театральної площі. У п'ятницю в ратуші відбудеться засідання архітектурно-містобудівної ради. На ній розглядатимуть проекти капітального ремонту театральної площі, створення тематичного дворика імені Фрідріха Кізлера на вулиці Заньковецької. Окрім цього, розглядатимуть проект будівництва АЗС на вулиці Хотинській. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті bukovina.tv. Залишайтесь позитивно налаштованими і вірте в краще. До зустрічі в ефірі!